про Запорізьку область сьогодні поговоримо у контексті візиту очільника МАГАТЕ Рафаеля Гросі на ЗАЕС. І вчора там багатьох українців обурили кадри, де Гросі обіймався фактично з окупантами, з окупаційною адміністрацією станції. Так, бачимо, ніби старих друзів зустрів, от буквально теплі обійми, вітання. А це просто окупанти, це злочинці, які засіли на ЗАЕС і які там продовжують свої злочинні дії, продовжують незаконно контролювати українську атомну електростанцію. От про цей візит, про те, чому от вп'яте вже Гросі відвідує ЗАЕС і кому, скажімо так, від того користь для самого Гросі, для росіян чи дійсно для ядерної безпеки, для України. Також про ситуацію на фронті, на відрізку Запорізької області, про це теж поговоримо із Сергієм Лишенком, депутатом Запорізької обласної ради, в нашому етері. Сергію, раді вас бачити, вітаємо, доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Ці кадри із ЗАЕС вчора ми спостерігали, там обійшли станцію Гросі та представники МАГАТЕ спільно з росіянами. От розповіли йому про стан градирні, де росіяни провокацію, пожежу влаштували. Він каже, що треба демонтувати ту градирню. Коротше, заяви ми вчора чули. Які от в сухому залишку підсумки цього візиту і, скажімо так, в якому ключі зараз МАГАТЕ діє? Чи справді ці дії спрямовані на стабілізацію ситуації, на контроль над усіма загрозами, які можуть з'являтися навколо такого енергооб'єкту? Ну, взагалі-то завдання МАГАТЕ саме забезпечення міжнародної ядерної безпеки, пов'язаної в тому числі з використанням атомних електростанцій. Тому МАГАТЕ виконує цю задачу і Гросі, відповідно, також виконує цю задачу. Йому, по великому рахунку, все рівно на ті події, які відбуваються в Україні, окрім одного, щоб було забезпечено ядерну безпеку Європи та світу в цілому. Тому я думаю, що якщо для цього йому знадобиться там обійматися з окупантами, пити з ними там пиво і вино, то він буде це робити, тому що він виконує свою роботу, своє завдання. І, до речі, якщо, на мій погляд особистий, якщо він буде виконувати її погано, то постраждає в першу чергу Запорізька область і Україна. Тому ми теж зацікавлені, щоб все було добре. Той факт, що він не конфліктує з ними, ну так він не українець, він не учасник війни, а він виконує свою роботу. Ну, треба ж розуміти ситуацію, що, на мій погляд, що його завдання полягають саме в безпеці. А руйнування градирні, ну, звичайно, він як особа, яка контролює стан, бачить її жахливий стан після пожежі, і, наскільки мені відомо, це була його рекомендація її демонтувати, щоб усунути негативні наслідки, створені після пожежі. А в цілому він забезпечує те, що забезпечує, як ми бачимо, після тих проблем, які були взимку 22-23 року, на сьогоднішній день ситуація стабільна, відновлено другу мережу живлення атомної електростанції, що забезпечує відповідне збереження всіх необхідних механізмів і, відповідно, безпеку. Тому завдання виконується, це головне. Що стосується також фронту, вчора Володимир Зеленський розповів, що Росія відтягнула на Курщину 60 тисяч своїх військових. Тепер ми вже можемо говорити про конкретну цифру. І президент зазначив, що, зокрема, оці військові, які були відтягнуті, вони були відтягнуті із Запорізької та Херсонських областей. І от каже, що, наприклад, після відтягнення частини російських військ на деяких напрямках співвідношення снарядів стало з не 1 до 12, а 1 до 3. Тобто все ж таки зрозуміло, що це величезна частина людей, людьми їх складно назвати, росіян, яких солдатів відтягнули на Курщину, так, ситуація на фронті мала би, напевно, змінитися. Що ми можемо говорити конкретно про запорізький напрямок, які надходять новини з фронту? І от сьогодні маємо рівно місяць, відколи почалася операція на Курщині. Можливо, можна зробити якісь попередні висновки за цей місяць саме на запорізькому напрямку? Ну, я скажу просто, якщо 2 місяці тому середня кількість обстрілів на добу була 400-500, то на сьогоднішній день це цифра біля 200. Ось просто єдиний показник, який свідчить про кількість того ураження, яке проводить. Відповідно, менше обстрілів, менш ефективні атаки
чи взагалі атаки бували дні, коли не проводилися, ворог не намагався захопити нову територію чи ще якихось дій вжити. Тому результат є. Результат в першу чергу пов'язаний з тим, що забезпечено менше боєзіткнень, та забезпечено менше обстрілів на лінії розмежування і наближеної до неї, де ще продовжують проживати в тому числі мирні мешканці. Це важливий, звичайно, наслідок і зміна для людей, які біля фронту, поруч із фронтом мешкають. От стосовно заяв з боку ворога про те, що вони просунулися в районі Роботиного, Вербового, як це варто сприймати? Виключно як вкиди і дезінформацію з протилежного боку, з протилежного табору? Чи справді відбувається якась активізація бойових дій там на виступі в районі Роботиного? Активізація, сказати, що це активізація, на мій погляд, не зовсім коректно, тому що атаки там є, вони постійні і періодично відбуваються, там майже щоденно, у різні періоди з різною активністю. Але, що таке просунулося? Є велика сіра зона, яка, в принципі, не зайнята ніким. Ворог висунувся в сіру зону, там, і йому вдалося на день закріпитися до того, як артилерія їх вибила звідти. За їх інформацією вони просунулися, за нашими даними, сіра зона як була сірою зоною, так нею і залишилася, тому що успіху конкретного, щоб ворог захопив територію, він не мав. Якось так ситуація відбувається. Зрозуміло, тобто без кардинальних якихось змін, просувань, не дай Боже, проривів з боку ворога, це все нагнітання інформації, скажімо так, виключно в інформаційному просторі з боку ворога. Дякую дуже, Сергію, за включення і коментарі по ситуації в Запорізькій області. Отже, бачимо, що попри, скажімо так, прояви дружелюбності Рафаеля Гроссі, очільника МАГАТЕ, до російської окупаційної адміністрації на ЗАЕС, все ж таки ситуація загалом вирівнялася і безпекові, скажімо так, норми, вони дотримуються згрубша. Звичайно, що не можна сказати, що ситуація стала зовсім безпечною. Станція в окупації, перебуває там час від часу різноманітні дивні події відбуваються, як то пожежа на Градирні або що, але загалом станція підключена до ліній живлення і всі механізми безпеки, вони задіяні, вони працюють. Це справді найголовніше.